Королівський замок у Жовкві потрохи повертається до життя. Все частіше тут влаштовують мистецькі акції. Цього разу відкрили виставку натюрморту, присвячену Дню художника. Стіни Жовківського замку 16 століття були домом для польського головнокомандувача Станіслава Жолкевського, а згодом і короля Польщі Яна III Собєського. Нині велич замку можна лише малювати в уяві, бо за парадним відреставрованим муром – суцільна руїна. Замість королівської розкоші – грибок і облуплені стіни. Під музей відведено лише два зали із експонатами про історію Жовкви і замку. Окрім того, ще три зали для тимчасових виставок. У нас за рік відбувається щонайменше 5-6 різних виставок. Тобто в тому плані ми дуже активно працюємо. А чи буде музей поширюватися? Ясно, що це залежить не від нас, це залежить від того, який буде стан в державі. Цього разу відкрили виставку натюрморта. Хоча замок ще не відреставровано, він має свою атмосферу. Тому художник Олександр Коровай охоче тут виставляється. Тут так приходиш, якось так оце відчуття якогось такого стану, якого я найбільше люблю, коли нема хаосу, нема цього якоїсь там такої колотнечі, там йдеш так спокійно. Так, я там інколи сам люблю сюди заходити, там пройдуся по тих всередині того замку, навколо цей парк подивитися. У натюрмортах художникам запропонували творити на тему хліб, сіль, вино. Митці трактують ці три речі з етнографічного боку, бо для українців-хліборобів притаманні такі символи. Також хліб і вино – євангельські символи. Ольга Опанащук назвала свій натюрморт «Хліб наш насущний, дай нам сьогодні». Хліб і вино – це є сакральні речі для кожного християнина. Ну і тема є не тільки, власне, така глибока, але вона є щоденна, і тому, напевно, кожен якось якесь має ставлення до тих речей. На виставці до відомих художників Остапа Патика, Віктора Хаджинова, Володимира Батракова приєдналися і студенти. Тут є близько 40 художників, це не всі члени спілки, і це є дуже важливо. І є дуже важливо, що на такій виставці може художник порівняти себе. Виставки – це ще один аспект, який може привабити сюди туристів. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, наш репортер для програми «Культура».